Костя, ну, а перше, привіт. Добрий день. Да. По-друге, я не знаю, ми будемо робити вигляд, що ми на «ви» чи ні? Я думаю, що в живому телебаченні все мусить бути живим і правдивим. Ми давно знайомі, ми давно одне одному симпатизуємо, можемо, я думаю, цього не ховати ні від кого. Окей, ну, значить, з тобою, я вчора думала про те, що з тобою можна говорити про все, що завгодно, але все ж таки ти в Україні мало не єдиний, один з небагатьох відомих мистецтвознавців, експертів, кураторів. І я хочу з тобою поговорити про ринок мистецтва, який є в Україні, вірніше, про ринок, якого немає. От я вчора там перед інтерв'ю з тобою говорила з деякими художниками, з деякими експертами, і всі мені говорять одне і те ж, що ринок мистецтв, який почав тільки формуватися там на початку нульових, сьогодні він помер. Після кризи там 2008 року, 2009-му, він просто помер, і що в ринок колекціонерів, те, що називається людей, які купляли тут мистецтво, тому що музеї, як відомо, не купляли, він теж зник, тому що люди рахують свої гроші, і таким чином більше немає потребу ринку в тому, щоб роблять українські художники. Чи це так? Знаєш, ти знаєш, це трошки дуже простий погляд на речі, тому що ми весь цей час бачимо постійно якісь реляції про фантастичні продажі українських митців на аукціонах за величезні суми грошей і так далі. Я бачу трошки в інший спосіб це розвивається. Так, дійсно, ринок є перегрітий певною кількістю наших серйозних метрів, які родом з 80-х і раніше, ціни на роботи яких дуже завишені є, і які по таких цінах вже не можуть насправді продаватися. Але існує... Я перепрошую, кого ти маєш на увазі? Починаючи від, ну, я не знаю, того самого Олександра Ройтбурда, наприклад. Тістела, Савадова. Це потужні митці, але якраз криза світова фінансова, вона поставила великий знак питання стосовно от таких от цін величезних на сучасне мистецтво. Безперечно, можна сказати, що це справді дорогі художники, але бачиш, тут ми повертаємося до теми взагалі ціни на мистецтво. Вона у нас з 90-х років всі пишуть про те, як треба в мистецтво інвестувати. Це дуже тонке і непросте питання, тому що ми знаємо, що якась річ мистецька, вона може дуже багато коштувати сьогодні, а завтра не через те, що вона стала погана, а через те, що змінилося ціле життя, вона може не коштувати нічого. Коли, наприклад, була війна в Іраку, і просто пограбували величезні іракські музеї, де були старожитності вавілонські, шумерські, акадські. Тоді в Іраку ці речі нічого не коштували. Я не хочу казати, що у нас така сама співставима якась ситуація, але зрозуміло, що економічна стагнація існує, що якогось просвіту, що би нам не казали, найближчим часом очікувати не доводиться, тому і нема, і не може бути зараз реального зростання цін на мистецтво. При цьому все-таки я знаю, що є велика кількість в Україні, Україна завжди була країною візуального мислення, і тут завжди все було нормально з візуальним мистецтвом. У нас звикли люди чомусь через певні комплекси меншовартості постійно кудись дивитися, чи на Москву, чи на Нью-Йорк, чи на Варшаву, очікувати, що їх хтось похвалить і так далі, не усвідомлюючи, що Україна сама по собі дуже часто народжує нові тенденції. Принаймні, на пострадянському просторі це можна говорити так. І навіть російські критики це нині починають визнавати. Вони відмовилися від своєї звиклої ідеї, що українське мистецьке середовище таке саме, як російське, але нібито там на кілька років заторможене. Виявляється, що це зовсім не так. Люди тепер приїздять до нас із Москви і бачать, що у нас справді свій абсолютно шлях в мистецтві. І більше того, певні речі, які з'являються в Україні, вони з'являються раніше, ніж в Росії. Взяти, приміром, хоча б діяльність нашої групи РЕП, склалося так, що це було протестний напрямок в мистецтві. Я не можу сказати, що є великим любителем того, що роблять художники цієї групи, але їхня діяльність якраз на території соціальної протесної на межі соціального протесту мистецтва, вона тут оформилася набагато раніше, ніж подібні речі почалися, наприклад, в тій самій Москві. Ну так, да, всі такі лівацькі настрої в мистецтві, вони, як правило, рухають це мистецтво. Да, незалежно від того, там, подобається нам те, що вони роблять. Я би не сказав би лівацькі. Ми можемо говорити про здорову протестну ідею, яка закладена в творчості митця. Митець справжній, він дійсно хоче щось змінити в світі, і він дійсно вірить в те, що йому є що в цьому
світі сказати. Інше питання насправді, чи так, чи це не так, але кожним справжнім митцем рухає ця тема, мені здається. Костя, ще там в 2005 році я могла назвати там 10, 15, навіть 20 відомих меценатів і колекціонерів, які вкладали в мистецтво, які купляли там картини певних художників, які дарували картини музеям, які робили певні там виставки, певні заходи. А сьогодні я декілька разів чула прізвище Воронова останніми там роками, останніми місяцями, можливо, раз чи два Адамовського і ще когось. Хто сьогодні з українського бізнесу ще підтримує мистецтво? Реально. Ти знаєш, я направду не сильно слідкую за цими речами, тому що те, чим займаюся я, воно напряму не є пов'язаним з арт-ринком як з таким. Я не ділер, я не продаю мистецтво. Я роблю проєкти як куратор, в яких намагаюся знайти через мистецтво відповіді на певні питання сучасності. Але ж хтось підтримує ці проєкти? Кожен раз це якісь інші різні спонсори. У нас була, там, є досвід співпраці там, з корпорацією Shell, з OTP банком, ще з іншими інституціями. Це кожний раз якийсь новий діалог з тими, скоріше, навіть не меценатами, а скоріше соціально відповідальним бізнесом, який розуміє, що мистецтво є територією діалогу цікавого, іноді жорсткого, іноді на межі. На території мистецтва можна проговорити багато речей, які шокували би на території там навіть телебачення, скажімо. І це вдається, але достатньо важко, завжди непросто, завжди важко, але можу сказати, що мені щастило із розумними представниками бізнесу, які могли зрозуміти, що той меседж, який в тому чи іншому проєкті, я хочу, аби він був озвучений, що це є доречним у сучасній українській території. На Заході, наскільки я знаю, основним рушієм життя мистецтва є, ну, зрозуміло, там, життя і робота художників, життя і робота музеїв, життя і робота галерей, життя і робота великих інституцій, таких там бієналів великих і так далі. Що в Україні рухається життя і чи є цей ланцюг взагалі сьогодні? Тому що, наскільки я знаю, українські галереї – це такі комісійні магазини, де просто картини продають з націнкою. Вони не мають ознак дійсно галерейного життя, який, скажімо, там в британському сенсі цього слова, чи там в американському, да? тому що там галерея – ціла інституція. В Україні такі галереї взагалі-то не існує. Існує, наприклад, існує галерея «Цех», яка не робить собі серйозного піару, яка взагалі працює в достатньо закритому режимі. Але я знаю її власника Олександра Щелущенка і знаю, що він багато років наполегливо працює саме так, як працюють західні галереї. Він має певний пул, так звану конюшню. Це таким трохи цинічним словом називається в галерейному бізнесі, свою конюшню авторів від метрів до більш-менш молодих, яких постійно просуває, він в них вкладає, він возить їх на міжнародні якісь ярмарки, він їх підставляє на Арт-Вільнюсі, в Москві, в Парижі. Він не перетворив свою галерею у просто якийсь виставковий зал, де відбувається невідомо що. Він дуже важко відкриває для себе якогось нового художника. Важко потрапити і зробити виставку в його галереї. Саме в його конюшню. Саме тому, що він працює, як взагалі працюють галеристи в світі. Тому що в світі, ну, дійсно, кожна галерея має якийсь свій напрямок. Але ж, Костя, у нас же небагато таких галерей, якщо ще їх крім цього. Справді, небагато таких галерей. Я можу сказати, що найбільш цивілізованим підходом, найбільш таким традиційним підходом до галерейного бізнесу як бізнесу володіє саме галерея «Цех». Але все-таки є ще кілька галерей, які більш-менш тримають марку. Ботега Галері, наприклад. Ботега Галері має свою програму підтримки молодих митців. Вона має свою премію для молодих українських митців. І, безумовно, ця премія, її не можна порівняти з премією Пінчук-Арт-Центру. Інші можливості у власників. Але при цьому вона якраз стимулює те, що відбувається в арт-ситуації. А, до речі, якщо ми заговорили про Пінчук-Арт-Центр, на твою думку, Пінчук-Арт-Центр є галереєю в тому європейському сенсі слова? Ні, Пінчук-Арт-Центр взагалі не є галереєю. Пінчук-Арт-Центр є певною, скажімо так, капіталізацією імені
Пінчука в цивілізованому світі, де люди, які мають серйозні гроші, не тільки скуповують футбольні клуби і не тільки там ще щось подібне купують, а є певне коло людей, які традиційно підтримують сучасне мистецтво. І свого часу я впевнений, що в першу чергу через якісь політичні і економічні причини, а не зовсім не через страшенну шалену любов до мистецтва, Віктор Пінчук створив цей центр, себе легітимував в певному міжнародному колі. І зрозуміло, що крім Пінчук-арт-центру, у нього ще є багато різних ініціатив. І Ялтинський саміт, і він підтримує, між іншим, міжнародні університети, він про це не Отже, для нього це просто інструмент для так. створення його там публічної репутації. Так, так. Але треба віддати належне. При всьому, при тому, що я бачу саму діяльність Пінчук-арт-центру на сьогоднішній день, скажімо відверто, вона відбувається в такому пенсійному ритмі. Два, максимум три проекти на рік – це доволі мало. І дуже часто ми бачимо, що це не є справді кураторські проекти, а це є, наприклад, великі ретроспективи нещодавніх зірок західного світу. Менше з тим, це теж гарно, це теж добре. Це, по-перше, дійсно створює певну моду в певних колах і середовищах. Тому що до Пінчук-арт-центру у нас взагалі не йшлося про якихось таких потужних меценатів і про цікавість заможних людей сучасним мистецтвом. У нас, якщо ти пам'ятаєш, всі любили антикварний живопис, картину маслом будь-якого рівня, аби була стара. Я, наприклад, зовсім не розумію такого підходу, і я не можу розуміти, навіщо людині купувати собі не свою історію. Мені, грубо кажучи, не потрібний портрет не моєї бабці у мене в інтер'єрі і не коханки мого діда. Ну, виходячи з цього, було правильніше, якби Пінчук займався просуванням українського мистецтва. Розумієш, є... А не тільки ретроспективним показом, скажімо, картин Пола Маккартні, да, там чи щось таке. Так. Ну, розумієш, у нього ж є програма премій міжнародних. Кожен рік вона ротується по черзі. Одна для міжнародних митців молодих, друга для українських митців. Ми можемо, до речі, по цих преміях побачити, що, як правило, вибір робиться в сторону найбільш такого конформного, відверто кажучи, часто сірого мистецтва. Але це не значить, що в цьому винен Пінчук, тому що існує міжнародне журі, яке це обирає. Можемо сказати, що з 2009 року, коли тодішній куратор Венеційської бієналі Даніель Бірнбаум сказав, що світова вечірка мистецтва закінчилася, люди дійсно зрозуміли, що вони трошки побоюються зараз будь-яких, направду, яскравих кардинальних висловлень. Всі сильно були злякані цією кризою. І хоча на сьогоднішній день протестне мистецтво, таке активістське мистецтво, це теж є певна мода, але, відверто кажучи, при всіх лівих лозунгах, при всіх розмовах, які йдуться на цій території, при всіх цих ідеях там окупай, там захоплення тих чи інших територій, насправді це не є правдиве протестне мистецтво. Це є певне щеплення суспільства протестними ідеями. Таке, знаєш, тому що насправді це, це придуманий протест, це форма протесту. Він не має справжньої потуги. І таким щепленням якраз суспільство буржуазне себе випускає пар, та випускає пару, тому міжнародні інституції вкладають гранти саме в таке мистецтво, тому що коли ви побігали по вулицях з плакатами, і саме в таку журналістику, саме в таке мистецтво, саме в таку суспільну діяльність і так далі. Я хочу зробити такий крок в бік і спитати тебе про стан музеїв українських, тому що до певного часу українські музеї – це був такий, ну, з моєї точки зору, можливо, я помиляюся, ж не мистецтвознавець, було багато дуже унікальних у нас музеїв, в тому сенсі, що, скажімо, там Кримський музей, Житомирський музей, який мав колосальну колекцію польського живопису, там Кримський музей, які мали колосальну колекцію живопису, пов'язаного з мароністами і так далі. А потім, на початку нульових, коли почався цей бардак, хаос і голод тотальний, да? Ну, це ще в 90-ті. Да. Це розвал ще був в 90-ті. З'явилися такі папіки, нардепи,
бізнесмени і так далі. І відбулася заміна на контрафактну продукцію. Ніхто тоді не досліджував це явище. Я знаю просто, скажімо, по з прикладу деяких музеїв провінціальних, що там просто вивозились всі справжні картини і залишалися на цьому місці копії, і досить часто навіть погані копії. І сьогодні ми маємо в абсолютно більшості провінціальних музеїв дуже багато контрафактної продукції. От що з цим робити? Який там стан? Вони не закуповують нові картини, тому що в них немає. Хто має цим, з твоєї точки зору, зайнятися? Розумієш, та проблема, про яку ти говориш, вона не з нульових, вона з 90-х, вона з самого початку незалежності України і президентства Леоніда Кравчука, коли дійсно вся гуманітарна політика України була, відверто кажучи, помножена на нуль. Тоді робився страшенний бардак. Тоді люди на моїх очах, там професори, академіки, мистецтвознавці, помирали, тому що їм не було чого їсти. І тоді багато було зроблено речей в гуманітарній сфері при всіх реляціях і популярності Кравчука, і при всій наших радощах стосовно того, що ми нарешті отримали незалежність. Ми продивилися, ми не побачили, як ціла надважлива галузь культурна, вона знищується, вона потихеньку вимивається і розмивається. І ці питання ще треба буде потім задавати, в тому числі і тим людям, які за президента Кравчука, радіючи незалежності і розбудовуючи державу, абсолютно занедбали все те, що стосується культури, тому що музей, тому що вуз, тому що академія – це не щось, що на часі за один день вирішується, це те, що будувалося роками. Справді, радянська інфраструктура у цих всіх закладів, вона з одного боку була заідеологізована, вона була там пропагандистська, але вона існувала принаймні і якось підтримувалася. Вихід є такий, що сьогодні якраз меценати мусили би підтримувати, меценати і бізнес український мусили би підтримувати отакі інституції, як музеї і так далі. Сподіватися, що це все зможе вирішити держава, це не є дуже вірний підхід. І так в світі не існує. Існує, що при кожному музеї, і провінційному в тому числі, існує якась меценатська чи наглядова рада, яка в силу своїх можливостей підтримує те, що там відбувається. Ну, безперечно, держава все одно зобов'язана і мусить якимось чином відчувати це теж як свою проблему. Ну, у всьому ж світі ця система побудована на такій багатовекторній системі існування. А якщо ти пам'ятаєш, там не так давно, ну, нещодавно, да, був конфлікт, коли Борис Колєсніков колись назвав Табачника, Дмитра Табачника, музейним вором і казнокрадом, і потім ще підтвердив свої слова. Я до чого це питаю? Чи є сьогодні у нас ресурс людський, да, музейного менеджменту, державного менеджменту, щоб провести музейну реформу? Коли частину музеїв можливо віддати під нагляд муніципалітетів, щоб вони опікувалися музеєм. Частину музеїв зробити можливо. Хтось хоче купити музей і зробити приватними. Якщо держава не може опікуватися, то навіщо ж мучитись? Мучити людей, які там працюють за 2 копійки, довершувати розворовування цих музеїв і так далі, і так далі. Можливо, просто провести музейне реформування. Чи є у нас менеджмент, який сьогодні може зробити загальну концепцію реформування музеїв і саме головне провести її в життя? Ну, є такий цікавий і хороший приклад, як Національний художній музей України. Свого часу мені довелося робити там один з проєктів. І я з великою радістю побачив, що там існує молода команда фахівців, які щиро зацікавлені в своїй роботі і в тому, аби створювати музей як модерний, відкритий для глядача, а не якусь річ в собі, як це доволі часто існує. У нас, ти знаєш, дуже справді існує велика проблема з музейними кадрами. І приклад Національного художнього музею, він скоріше виключення. Мені доводилося працювати з іншими музейними інституціями. Мені доводилося стикатися з тим, що музеєм може керувати людина, яка нещодавно керувала ЖЕКом.
А це трохи різні парафії. Більше того, я тобі скажу, що людина, яка керує музеєм, не може керувати філармонією. До речі, по ходу цієї розмови я не можу не задати питання, якщо ми заговорили про це. Як ти ставишся до тенденції ставити на керівництво музеїв блондинок в широкому такому сенсі цього слова? Це можуть бути і брюнетки, зрозуміло. Але дівчат, які комусь подобаються, але які не мають жодного стосунку до мистецтва, які його не люблять, не розуміють. Ми пам'ятаємо конфлікт там в керівництві Лаври, ми пам'ятаємо конфлікт там в Національному музеї, так, коли там намагалися змінити керівництво і так далі, і так далі. Ми пам'ятаємо нещодавний конфлікт в музеї в Арсеналі, да, з замальованням картини. От як ти вважаєш, чи повинні менеджерами, топ-менеджерами в таких містах бути люди, які являються професіоналами і спеціалістами в цьому сегменті? Ну, безперечно. Безперечно, ми вже про це говорили. Це ж не одне те, що керувати музеєм, заводом по виробництву майонеза і картинною галереєю, чи, там, скажімо, мистецьким арсеналом. Більше того, керувати театром, керувати видавництвом і керувати музеєм – це в цьому набагато більше різниці, ніж керувати одним заводом і іншим заводом. Це треба усвідомлювати. Ну, ми маємо таку дивну моду. Раніше оцю моду серед жінок з сумкою Прада, вона теж потихеньку змінюється. Колись жінка з сумкою Прада мусила бути моделлю, колись жінка з сумкою Прада мусила відкрити ресторан чи бути дизайнером. Тепер жінка з сумкою Прада чомусь вирішила, що вона має займатися мистецтвом. Сподіваюся, що ця мода просто мине, і якась оця жінка з сумкою Прада, я думаю, що чоловіки цих жінок не в захваті, зацікавиться чимось іншим, і нам всім полегшає. З іншого боку, ми бачимо приклад, що жінка з сумкою Прада, як, наприклад, Жукова в Росії, може справді, коли вона виходить на територію мистецтва, почати цим дійсно щиро цікавитися, вивчати це. Достатньо обережно, треба сказати, себе поводить Жукова. Вона теж, як і Пінчук, намагається робити ставку на перевірене, на вже таке, яке має певне визнання в світі мистецтва. Але ця людина не виглядає, даруй мені, з мистецької точки зору, як кікімора. Тому що коли наші жінки з сумкою Прада вважають, що вони перфектно, красиво і на моді вбрані, вони не розуміють, що на території мистецтва існує трохи інша мова знаків і того, як пристойно і потрібно виглядати. І коли оці делегації приїздять, цього року була Венеційська бієналі, і коли ми бачимо, а Венеційська бієналі, це в Венеції збираються дивні, яскраві, цікаві творчі люди з усього світу. І коли ми бачимо чомусь парад жінок у сукнях до підлоги, в неймовірних каблуках, що можна поламати собі ті бідні копита лабутіна на Венеційській бруківці, і в якихось буклях, то одразу можна зрозуміти, що це, ну, навіть з Росії нема таких. Це або з України, або з Азербайджану, або з Вірменії, там, де теж відкрили для себе моду на сучасне мистецтво. Я нічого не маю проти цікавості тих жінок до мистецтва, але якщо ти виходиш на якусь територію, то треба, може, просто придивитися, як там живуть і чим там цікавляться. Може, просто почитати книжки про те, чим ти чомусь збираєшся займатися. І тоді, ну, людина може прогресувати. А якщо ні, то бачиш оцей дрес-код. Якщо людина багато років нібито знаходиться на території, в якій постійно порушує дрес-код, це ж така мова, про яку ніхто ні з ким не домовляється, це треба розуміти, то потім все одно це закінчується якимось некрасивим, негарним ексесом, замальовуванням картини, наприклад. А як, якщо ми вже про це заговорили, як Україну взагалі, оці українське мистецтво, український білімистецький простір, як оцінюють у світі? І чи взагалі про це думають і оцінюють? Чи, може, нас не існує поки що там? Ну, ти знаєш, ми думаємо, що ми існуємо, а нас немає. Ти знаєш, тому що, знаєш, я перепрошую, до мене долітають якісь такі чутки дивні, що оце нас купили на аукціоні цю картину, це брехня, це саме покупка, це просто там піар і так далі. Те, що стосується аукціонних продажів, це завжди піар, це завжди спектакль, це завжди ажіотажна ситуація, іноді ігрова, іноді це, безперечно, спекулятивні речі. І
кожний продаж серйозний на аукціоні – це так чи інакше спекуляція. Це аукційні будинки і галерейні. І галерейний бізнес – це трохи різні речі. Аукційні будинки дуже часто створюють ажіотажну ціну і цим підривають можливість нормальних продажів для галереї. І ні для кого не є секретом, що якраз мистецтво тої чи іншої країни гарно продається на аукціоні, коли з'являються в тій країні бізнесмени з амбіціями, які хочуть продемонструвати, що вони, їхня країна, має не останнє в світі мистецтво. Так само, наприклад, був свого часу зроблений феномен з фантастичних продажів Густава Клімта, які при всій цікавості до цього митця не є чимось настільки революційним для історії мистецтва, як, скажімо, там Малевич, чи навіть Уорхол, чи Френсіс Бейкон. Густав Клімт – це абсолютно конкретна, зрозуміла річ там в тенденціях зламу 19-20 століття. І це, безумовно, там не Альфонс Муха, це не можна так назвати кітчем, але це все-таки на межі кітчу. Зараз Густав Клімт – один з найдорожчих митців, саме тому, що з'явився. Я щось плутаю, чи Абрамович купляв останні картини? Абрамович теж купляв, тому що це вже мода. А зробив цю моду один дуже заможний, одна дуже заможна австрійська людина. Так само ні для кого не секрет, що останнього десятиліття бум на китайське мистецтво і фантастичні продажі на аукціонах китайського мистецтва. Це була позиція китайського бізнесу, який приїздив і за скажені гроші це все купував, щоб знову завести в Китай. Ну, в цьому немає нічого дивного. І кожний продаж на аукціоні – це, якщо не спекуляція, то певний все-таки азарт. Це не може, по продажах аукціонних домів не можна робити висновки про реальну ціну на того чи іншого митця живого. Тому що це дуже все плаве. Були розмови про те, що Деміан Хьорст на аукціонах просто сам у себе скуповує картини через підставних людей для того, щоб тримати якусь певну планку. Це не так важливо. Розумієш, у нас дуже багато теж ажіотації через розмови на ціну мистецтва. Яка різниця глядачеві, мільйон чи мільярд стоїть, коштує та чи інша країна? Як сказав один... Ну, Костя, глядачам же навіюють, особливо тим глядачам, яких ми називаємо елітою, і які дійсно можуть купляти мистецтво. Їм же навіюють, є менеджери, іноді не дуже добросовісні, іноді підкуплені, які просто як експерти навіюють, що це дуже модно. Це в усьому світі просто користуються ажіотажем, і кожному бізнесмену хочеться робити піар і через це. І звідси ці колекції іноді дуже дивні, якщо подивитися на них. Ну, розумієш, колекція приватна, вона має право бути дивною, має право бути будь-якою. Не дуже багато в світі... Я маю на увазі дивні з точки зору смаку. Так, і з точки зору смаку, насправді, теж так завжди теж було. Нічого такого жахливого в цьому нема. Тому що колекціонер, який має свій унікальний смак, який може щось диктувати світові мистецтва, це одиничні приклади, такі як Пегі Гугенхайм чи зараз Франсуа Піно. Це одиничні випадки. Це Франсуа Піно в тому колі сучасних колекціонерів може дійсно собі дозволити взяти якогось румунського митця, нікому невідомого, виставити його серед зірок і сказати, це теж буде зірка. Але ні Міуча Прада, ні Віктор Пінчук не можуть собі такого дозволити. Проте вони мають кожний своїх фахових експертів. І це нормально. Нічого тут, ну, людина не може і не зобов'язана розбиратися в усьому. Розбиратися в тому, що таке сучасне мистецтво, які в ньому тенденції, не зобов'язані людини бізнесу. Тут питання дійсно до експертів, що вони радять. Чому, наприклад, чесніша позиція є власника галереї, який радить тих митців, яких він продає в галереї, ніж інших незрозумілих людей, які працюють при якихось центрах і які теж все-таки радять тих, кого вони продають, а не тих, хто насправді має сенс. Тому я, наприклад, мистецьким ділерством не займаюся принципово. Якщо когось із моїх знайомих цікавить конкретний митець, я з задоволенням можу цю людину з цим митцем запізнати. Але ділер і куратор – це все-таки абсолютно різні професії. Тому що якщо я став би ділером, я, ну, логічно мусив би виставляти тих митців, яких я продаю. Костя, як ти ставишся до такої думки, яку теж іноді чую, не знаю, наскільки в нас справедливо, що всі ідеї українського мистецтва, це воно фактично
вкрадені у західному мистецтві, і що всеукраїнське мистецтво – таке симулякр. Ну, я маю на увазі сучасне мистецтво. І чи правда це, що воно таке ж фальшиве, як і політика українська? Як ти ставишся до таких тверджень? Ти знаєш, та ні, це абсолютно надумане твердження, тому що в українському мистецтві є і було, і є, і народжується багато явищ, які абсолютно оригінальні. Інша справа, там, на якій території світу вони можуть бути затребувані і цікаві. Є епігонство, воно є і було завжди. Є мистецтво, яке орієнтоване на гранти міжнародних інституцій. Це дуже просто, люди читають і дивляться, яка тема є, за що можуть заплатити гроші, і цим починають займатися. Навіть серед мистецтва, яке існує на гранти, може бути щире і цікаве мистецтво. Але це питання таланту. Це питання таланту, це питання того, наскільки митець дійсно справді хоче йти своїм шляхом. Наприклад, в останньому проєкті, до якого я мав справу, аут «Сновидіння наяву», був представлений дуже цікавий український митець Давид Чичкан, який анархіст, і який висловлюється на теми анархістські і революційні, при тому він висловлюється фактично на межі реалістичного живопису, і це достатньо потужно. Тому що в світі давно визнана була тенденція, що революційне мистецтво – це, безумовно, мистецтво яких нових форм. Це мистецтво модерністське, це Малєвич, це супрематізми, це щось подібне. Свого часу якраз була дуже серйозна дискусія в Радянському Союзі, що може це мистецтво і революційне, але воно зовсім не зрозуміле людям. Тому так з'явився це мистецтво авангардистське, нас задавили, зробили соціалістичний реалізм, який на певному етапі перетворився в щось зовсім неживе, і яке теж нікому нічого ні про що не говорило. Але на сьогоднішній день, звертаючись до революційних ідей, повернутися до реалістичного живопису, це достатньо смілива позиція, зовсім не популярна. Це не та, яка підтримується в світі. І, наприклад, Давид Чичкан продовжує працювати так, як він вважає за цікаве і за потрібне. І мушу тобі сказати, що ці його роботи, вони були відкриттям, в тому числі і для російських критиків, які сюди приїхали. Це говорить про те, що можуть існувати і в Україні, і були, і будуть митці, які не є чиїмось епігонами. Починаючи це можна сперечатися, чи називати цих людей українцями, так? Є підхід польський. Є підхід, до речі, і російський такий самий. Коли росіяни нам це закидають, вони так само себе поводять. Все, що народилося на цій території, пробігало поряд, має якісь національні корені, поляки називають польським, росіяни – російським. Та, на цих підставах ми абсолютно маємо право говорити про феномен українського авангарду і називати Малевича українським митцем. А якщо говорити про Малевича, то це людина, з творчістю якої пов'язан просто переворот, злам цілий взагалі. Це одна з ключових фігур для історії мистецтва. І Кандінський, я думаю, теж, який має українське коріння. Абсолютно. Да? Абсолютно. Інше питання в тому, що тут теж треба бути спокійними, більш стриманими, тому що для митців, а до речі, Малєвич теж був анархістом, не просто революціонером, а анархістом. Для митців тих часів, які жили революційними ідеями, питання національного не стояло. Вони хотіли світової революції, вони хотіли світових перемін, вони хотіли, щоб мистецтво, яке могло би змінювати взагалі життя людини, і вони не були патріотами тої чи іншої країни. Це треба розуміти. Але це не може заперечувати того, що ця людина народжена Україною. І потім, якщо ми візьмемо всю історію мистецтва ХХ століття, то ми побачимо, що тут народжувалося багато яскравих митців, які потім відбувалися, може, в світі. Там той самий Ілля Кабаков, той самий Олег Кулик. Це люди, народжені Україною. Філонов, по-моєму, теж. Про Філонова я не впевнений. По-моєму, так. Да. Ну, але я теж боюсь щось переплутати. Я з тобою згодна, тому що з візуальним мистецтвом у нас дійсно все було завжди в порядку. От, якщо ми заговорили про проекти клініки Дорошенка і Грищенко, я з сумом так прочитала в Фейсбуці у вас і у Оксани, що ви завершите цей проект. А чому? Мені здається, що це було одне з самих яскравих явищ в мистецькому житті України за останні роки. І що ви багато цікавого зробили, могли б ще зробити. Чому ви припинили діяльність? Ти розумієш, ми коли придумали цю нашу інституцію, вона будувалася на щирій цікавості моїй і Оксани робити щось в мистецтві.
і на тому, що ми бачили певні ідеї, певні теми, які би нам хотілося тут проговорити. Наприклад, одною з головних тем, яку ми піднімали, це була тема аутизму, аутизації сучасного суспільства. І не просто як Колосальна тема, не просто абсолютно, як діагнозу медичного, як ти знаєш, а взагалі як соціального. Тому що ця тема аутизації, людей відсторонені одне від одного, проблем зі сприйняттям комунікації, вона існує і нарощується якраз саме через ту неймовірну потугу інформаційну навалу, яка існує. Але ми от зробили три проєкти аут присвячені аутизму, з художниками з Канади, з Америки, з різними кураторами. І останній проєкт, якого кураторами були Оксана Грищенко і Віктор Топоров, він вивів нас з теми якраз аутизму як соціальної проблематики на тему, знову ж таки, візіонерства, питання, хто такий митець, яка його функція, що може називатися мистецтвом, чи митець може дійсно щось передбачити і бачити, і в цьому світі його змінювати. І це був настільки серйозний сплеск тих сенсів, з якими ми працювали в клініці. Інша така пікова подія – це був проєкт «Фатальні стратегії» з Ольгою Громовою, присвячений Бодріяру, присвячений взагалі темі суспільства споживання. Коли ми на очах у глядачів спалили розкішну кутюрну колекцію, модну колекцію, і люди, які були присутні на цьому показі, не могли повірити очам, і потім тільки зрозуміли, що вони також є не просто глядачами, а учасниками певного радикального перформансу, це теж достатньо потужний вислів. Я можу сказати, що за ті 4 роки, які існувала клініка Дорошенка-Грищенка, ми дійсно проговорили ті речі, які нас цікавили, коли вона створювалася. А оскільки це некомерційна організація, і оскільки вона, ми не просто так дали свої прізвища цій організації, наше завдання було саме реалізація в нашому діалозі. Коли теми, які цікаві, вичерпані, навіщо тягнути за собою щось формальне? Насправді, треба рухатися далі. І тому вирішили ставити цю крапку, тому що ми проти надуманих мертвих формальних систем. Ну, я сподіваюся, що це буде початком якогось нового проєкту. Безперечно, це буде початком нового проєкту і для Оксани, і для мене. Це тому, що територія творчості і мистецтва – це територія руху. Там не треба бронзовівати, там не треба перетворюватися на щось неживе. Ну, мені показують тут вже люди в студії, що нам треба закругляти. Хоча мені не хочеться. Да. Я хочу в тебе спитати наостанок, яку приватну колекцію ти вважаєш найцікавішою, найпотужнішою в Україні? Це цікаво, чию, да? І яку подію мистецьку в Україні ти вважаєш найцікавішою за останні 3 роки, скажи мені? За останні 3 роки найцікавішою мистецькою подією я вважаю виставку «Міф українське бароко» в Національному художньому музеї. Це дійсно революційна виставка, і з точки зору, що вона зовсім в інший спосіб нам пропонує подивитися на власну історію мистецтва, і тому що вона була зроблена перфектно. Це на рідкість була гарна, продумана, тонка експозиція. Це проєкт, якому я просто готовий аплодувати. І для мене цей проєкт Національному художньому музею України, кураторів Галини Скляренко і Оксани Баршинової, він перевершив всю київську бієналі, яка в той час відбувалася. А найцікавішою колекцією я вважаю колекцію Людмили Березницької. Не дивлячись на те, що нині вона більше живе в Німеччині, ніж в Україні, Березницька має колекцію, яка охоплює майже все 20-те сторіччя українського мистецтва. Там дуже цікаві речі, особливо та частина, яка присвячена непопулярному соціалістичному реалізмі, вона має просто унікальні шедевральні речі в цій колекції. І колекцію цю вона доводить аж до нинішніх митців і нинішніх художників. Ця колекція знаходиться в Німеччині чи в Україні? Я не можу цього знати насправді, де знаходиться сама колекція. Я знаю, що безумовно є питання. У кожного критика завжди будуть питання до кожного колекціонера і до кожного куратора. Є якісь речі трошки притягнені за вухо, там де якісь прогалини є в колекції Березницької. Але на сьогоднішній день це найбільш цікава приватна колекція з українських якась. Костя, якби це вже останнє питання. Якби тобі завтра дали теоретично бюджет потужний, чим би ти зайнявся? Куди б ти пустив ці гроші? Тим, чим і зараз, сучасним візуальним мистецтвом. І це не обов'язково була би якась інституція. Якраз я за те, щоб робити проекти в різних місцях,
на різних територіях, виходячи від того, яка, в яку ти маєш ідею. Так що те саме, чим займаюся нині. Дякую.